Так, колектив, всім привіт. Сьогодні готуємо скумбрію запечену. І швиденький рецептик постараюся зняти. Кому цікаво, дивіться, можливо, навіть пробуйте собі таке зробити. Отже, скумбрія розморозилася. Зараз чистимо, достаємо кишки, відрізаємо голову і витягуємо хребет з кістками. Рибу підготували, почистили. Відрізали плавники, голову, видалили хребет з кістками, помили і просушили паперовими рушниками. Тепер рибу відкладаємо, поки будемо готувати кляр. Так, для кляра нам потрібно одне яйце, два плавлених сирки і терка. Сирок натираємо на терку, вибиваємо яйце і перемішуємо, переколочуємо це все. Так, це зробили, відставляємо. Далі рибу солим, перчем, спеції, які хто любить, посипаємо рибу. Спеціями засипали, тепер викладаємо зверху наш так званий кляр. Намастили наш кляр, тепер рибу кладемо на деко, на пергамент перекладаємо і в духовку. 180 градусів, 20 хвилин, запікаємо. Духовка, 180 градусів, 20 хвилин, запікаємо. Так, 20 хвилин пройшло, рибу достали, приготувалася. Перекладаємо в гарний посуд і до столу. Тому користуйтесь рецептом, пробуйте, робіть і відписуйтеся, як вам даний рецепт. Всім до побачення, до нових відео!